Сьогодні вийшла на Майдан Незалежності в обласному центрі, аби долучитися до акції хмельничанка Ольга Загурна. Я вчилася в українській школі. В ту пору взагалі було тільки дві українські школи. Це 63-й рік, як я пішла в школу. Державна мова одна повинна, раз держава України, значить повинна бути державна мова. От я так розумію, тому я прийшла підтримати, і чоловіка привела, і подружку привела. Учасниця Революції Гідності та волонтерка Валентина Базилюк вважає, що законопроєкт Максима Бужанського номер 2362 про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо навчання державною мовою в закладах освіти означатиме, що російська мова буде на рівні з українською. Сьогодні найважливіше питання піднімається в нашій Україні, в нашій державі – це мовне питання. Ми знаємо, нема мови, нема держави. Народ, який не визнає своєї мови, який не визнає свою національність, це не є народом, це є сміттям. У нас має бути єдина державна мова – це українська. Хмельничанин Владислав Загурний каже, тексту законопроєкту не читав та до акції на підтримку мови долучився. Щоб підтримати нас, своїх, мову, народ, ми на Україні, скільки можна терпіти? Вже надоїло це все. Працює вчителькою та є учасницею двох революцій Галина Софійчук. Сьогодні теж долучилася до акції. Подивіться, скільки людей. Це ті, що хочуть, щоб вдома ми були господарями, щоб не було тут чужинців. Треба говорити відверто і треба говорити прямо. А то і таке, і сяке. Читали закон? Читали. Це абсолютно постанова цього питання Верховній Раді, це вже злочин. От і все. Організував захід Кузьма Матвіюк. Чоловік каже, в Хмельницькому вийшли на Майдан ті, хто не поїхав на таку ж акцію у столицю. Як не парадоксально, але на 29-му році незалежності є загроза атрибуту нації, атрибуту державності української мови. І ми сьогодні зібралися з протестною акцією проти спроби переглянути закон про мови. За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували правоохоронці. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції ГУНП в області Павло Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Кількість учасників, за його словами, близько півсотні. Анастасія Збродова, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.